Українські богатирі завітали до Куп'янську. Куп'янчани стали глядачами, а найрішучіші навіть учасниками популярного спортивно-розважального шоу «Богатирські ігри». Подарував свято сили та краси мешканцям Куп'янську народний депутат України Віктор Остапчук. Костянтин Ільїн, найсильніша людина України з 2009 року, переконаний, що такі заходи мають велике значення для популяризації серед дітей та молоді здорового способу життя. Запрошення народного депутата приїхати до Куп'янську відомий атлет прийняв, дізнавшись, як багато Віктор Миколаєвич робить для розвитку спорту в регіоні. Тому що це людина, яка допомагає дуже спорту, і у вас тут він дуже його добре підтримує. Всі це знають, безусловно. Ну, той, з ким я не говорю, все, да, він допомагає, да, он... про чоловіка узнаєш, моніториш. Да, його можна підтримати, він хороший чоловік. Треба підтримувати тих, які щось роблять, а не які обіцяють. Потому что мы не верим обещаниям, мы верим фактам, да, как Господь говорил, не судить их по словам, а по делам. Учасники шоу демонстрували справжню богатирську силу та ще раз переконували, що немає межі для людських можливостей. Та й куп'янчани не хотіли відставати від гостей, доводячи, що не перевелися богатирі на куп'янській землі. Завзята боротьба розгорнулася і між юними спортсменами. Розділившись на команди, вони змагалися у перетягуванні канату. Дуже хорошо. Таке відчуття вже не передати словами. Захоплені очі та гарний настрій глядачів, як малих, так і дорослих, були яскравим підтвердженням тому, що свято вдалося, і найкращою подякою його організаторам. Спасибо, Остапчуку! Спасибо. Українські богатирі запам'ятаються надовго. Спортивний азарт. Искренняя радость сегодняшнего события, ставшими возможными благодаря Виктору Николаевичу Остапчуку, поселит в ваших сердцах гармонию.